Хелло, друзі! Сьогодні у мене на огляді крутецький планшет від компанії Lenovo під назвою Tab P11 Pro N2. І одразу з назви стає зрозуміло, що це вже друге покоління планшета, який отримав шикардосний OLED-дисплей, приємний звук і сюрприз в комплекті. Коротше кажучи, цей планшет точно вартий вашої уваги. І саме тому я вирішив докладніше розповісти вам про всі його плюси і мінуси. Куди ж без них? Ви знаєте, що я прискіпливий і завжди знайду за що пожирити. До речі, чому виробники не звертаються до нашого проєкту перед тим, як випускати новий пристрій? Ми б залюбки допомогли слушною порадою. Так, від любові до себе я точно не помру, хоча, якщо що, ви все ж звертаєтесь. Ну добре, хвилинка любові до себе закінчилась. Не будемо гаяти часу і розпочнемо огляд цього красення. Обіцяю, буде цікаво. Знайдіть собі затишно прохолодне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. І почну я з комплекту поставки. Навіть сама коробка натякає нам, що перед нами пристрій з преміального сегмента. Усе зроблено з паперу, аксесуари розкладені по відділах, які закриваються кришечками. Одним словом, помітно, що навіть над упаковкою попрацювали. Окрім самого планшета, ми бачимо блок живлення потужністю 20 Вт, кабель, голку для діставання лотка та той самий приємний сюрприз у вигляді якісного стилуса, про який ми окремо поговоримо докладніше трохи пізніше. Взявши планшет в руки, одразу відчуваю, що він легкий і тонкий. А саме, товщина складає 6,8 мм, а вага 480 грамів. Корпус цілком виконано з матового пластику, але з трьома різними текстурами темно-сірого кольору. Рамка дуже схожа на металеву, але її видає те, що вона не холодна на дотик. Задня кришка зроблена нібито у двох різних відтінках, але по факту це просто підкладка хамелеон, яка трохи міняє колір залежно від освітлення. І під одним кутом світліша верхня частина, а під іншим нижня. Вона хоч і матова, але все одно збирає відбитки пальців, хоч і значно менше, ніж якби вона була б глянцева та скляна. У верхній частині можна побачити білий овал, який позначає місце, куди кріпиться на магніті наш стилус. До речі, тут він і заряджає бездротовою зарядкою. Блок камер невеликий та виконаний у стриманому стилі. І камера тут, дякувати Богу, одна на 13 мегапікселів. Ніяких затичок для кількості. Вона тут непогана, вміє знімати 4К відео і робити доволі якісні фото при гарному освітленні. Звісно, ні на які фотошедеври розраховувати не слід. Тут вона, як і у всіх планшетів, для відеозв'язку та фотодокументів. На верхньому торці ми бачимо отвори двох мікрофонів та кнопки регулювання гучності. Зліва два динаміки, луток для карток пам'яті до 1 ТБ та кнопка ввімкнення. За звук та картки пам'яті однозначно вподобайка. Такі ж симетричні два динаміка є і справа, що в сумі видає гучний та якісний об'ємний звук. Одразу зрозуміло, що напис Sound by JBL тут не просто так, і проблем з переглядом будь-якого контенту, навіть без навушників, не буде ніяких. А от чому кнопка живлення позбулася сканера відбитку пальців, чесно кажучи, до кінця не зрозуміло. Звісно, що ця функція не так актуальна в планшеті, як, припустимо, в смартфоні. І якщо використовувати його як мультимедійний пристрій для всієї сім'ї, начебто він і не потрібен. Але якщо використовувати його як робочий інструмент, ця функція була би у нагоді. Блауще розблокування по обличчю тут працює непогано і може трохи компенсувати його відсутність. Справа, окрім вже згаданих мною динаміків, розташований роз'єм Type-C. І приємною новиною стане те, що він швидкісний. Тут реалізовано стандарт USB 3.2 і навіть DisplayPort 1.4 для підключення зовнішнього монітора. Файли завантажуються швидко і для робочих задач такі можливості також стануть у нагоді. Знизу розташований смарт-конектор та спеціальні виїмки для підключення фірмової клавіатури з тачпадом. Ну що ж, з усіх боків ми його розглянули, тепер переходимо до головної гордості цього планшета, а саме дисплея. Тут встановили якісну OLED-матрицю з роздільною здатністю 2560x1536 пікселів, частотою 120 Гц і діагоналлю 11,2 дюйми. Є підтримка HDR10+, Dolby Vision та 100% охоплення кольорової палітри DCI-P3. Так що забагато цифр і маркетингових назв. Давайте простою людською мовою. Він насичений, і це реально один з найкращих дисплеїв, які я бачив
ігор на планшетах. Крім того, можу відзначити непоганий запас яскравості, якого з головою вистачає для того, щоб комфортно користуватись планшетом навіть в яскравий сонячний день. Для звичайного користувача це дасть змогу пограти чи подивитись кіно на вулиці. А оператору дрона, наприклад, бачити все, що відбувається на екрані і вправно виконувати свою роботу. Для тих, хто турбується за здоров'я своїх очей, одразу зазначу, проблем із шиєм тут немає абсолютно. Показник мінімальний і очі втомлюватись не будуть. Рамки навколо дисплея мінімальні рівно настільки, щоб лишалась змога тримати пристрій, уникаючи випадкових дотиків. У верхній частині розташована фронтальна камера на 8 мегапікселів для відеозв'язку та розблокування по обличчю. Коротше кажучи, за дисплея ставлю тверді 10 балів, тому що я не знаю, до чого тут причепитись. Тепер давайте поговоримо про начинку. У порівнянні з попередником її значно прокачали. І серцем нового планшета став процесор MediaTek Companion 1300T. Це потужне і енергоефективне рішення, виконане за 6-нанометровим техпроцесом. Для розуміння, за продуктивністю це аналог легендарного Snapdragon 870, тільки з новішими ядрами та більш сучасною нормою виробництва. На пам'яті також не економили. 8 ГБ оперативки та накопичувач на 256 ГБ стандарту UFS 3.1. Що ж усі ці цифри дають нам на практиці? Інтерфейс та додатки без перебільшення літають. Анімації плавні, усе відкривається і працює швидко, і планшет явно тягне все у 120 Гц. З іграми також немає жодних проблем. Гонки та шутери йдуть на максималках. От тільки геншин для забезпечення стабільних 60 кадрів треба спустити до середніх налаштувань. В тестах на тротлінг результати також файні. Падіння не перевищує 20% по процесору і 10% по відеоядру. При цьому корпус планшета залишається прохолодним, і лише область біля камери трохи нагрівається. Звісно, що при звичайному користуванні, коли ви просто переглядаєте контент, припустимо, там дивитесь відосик на YouTube, ніякого нагріву не буде. Потужна начинка також стане у пригоді у робочих задачах. Для цього у прошивці навіть є окремий робочий режим. Він повністю змінює інтерфейс системи, роблячи його схожим на ноутбук на Windows. Всі додатки відкриваються в окремих вікнах, і багатозадачність виходить на зовсім інший рівень. Саме в цьому режимі фірмова клавіатура буде корисна як ніколи. Також цікавою є можливість використовувати планшет як другий монітор для ноутбука. Якщо ви часто їздити у відрядження і вам потрібно декілька екранів для зручної роботи, взяти з собою планшет буде значно зручніше, ніж другий ноутбук. Загалом до продуктивності у мене немає жодних претензій. Однак поставити 10 балів я, на жаль, не можу, тому що є за ці гроші набагато потужніші рішення. Хоча в планшетах вони зустрічаються досить рідко. Тому моя оцінка буде тверді 8 балів з 10. Теоретично процесор міг би бути потужніше, однак, друзі, я вас запевняю, що переважній більшості людей його рівня буде достатньо з головою і на зараз, і на роки вперед. З часом автономної роботи у нього теж все добре. Тут встановлено акумулятор ємністю 8000 мАч, який в поєднанні з економним OLED-дисплеєм та енергоефективним процесором дає до 14 годин перегляду відео, 8 годин серфінгу в інтернеті та приблизно 5,5 годин в іграх. Що для такого компактного і тонкого пристрою дуже непогано. Заряджається він від комплектного блоку живлення трохи більше 2 годин. Стосовно бездротових інтерфейсів ситуація наступна. Сім-карти планшет не підтримує, але має вбудований GPS-модуль, швидкісний Wi-Fi 6, Bluetooth і навіть отримав NFC. Щоправда, використовується він лише для синхронізації зі стилусом. Налаштувати безконтактну оплату не вийде. А шкода, хотів би побачити очі касира, коли з ним хтось розрахувався отаким планшетом. Виходить, піу! Операційна система візуально дуже схожа на чистий Android, але є і деякі приємні фірмові бонуси від компанії Lenovo. Перший – це згаданий мною робочий режим для перетворення планшета в аналог ПК.
Це реально дуже зручно для роботи, і ділові люди гідно оцінять таку фішку. Другий – це повністю протилежний режим, призначений для тих, хто використовує планшет виключно для розваг. Він доступний на крайньому лівому екрані і поєднує всі сервіси для перегляду контенту та ігор. Чимось це нагадує інтерфейс Android TV. Максимально просто і зрозуміло. А третім стала нативна підтримка стилуса на рівні системи. І нарешті настав час поговорити про нього трохи докладніше. Він розпізнає 4096 ступенів натиску та кут нахилу, що дозволяє не тільки робити швидкі нотатки та керувати системою, а й навіть малювати на досить професійному рівні. У швидкому меню є можливість робити скріншоти, фотографувати та одразу редагувати документи та ще багато цікавих функцій, пов'язаних зі стілусом. До операційної системи є лише одна претензія. Планшет досі працює на 12-й версії Android, хоча виробник обіцяє оновлення до 14-ї. Не знаю, чому так. Не можу сказати, що це прямо критично, особливо враховуючи, що це планшети. На досвід користування це взагалі ніяк не впливає. Проте мене як техноблогера це не може не турбувати, я зобов'язаний вам про це сказати. Ну що ж, друзі, настав час переходити до висновків. Ціна на планшет дуже відрізняється в залежності від комплектації та об'єму пам'яті. З повним комплектом, який включає клавіатуру та стилус, в офіційному роздрібі він коштує близько 28 тисяч гривень. Але це вже готовий інструмент для роботи та розваг. Без аксесуарів він коштує набагато дешевше і має дуже круті характеристики на фоні конкурентів. Тільки наявність якісного OLED-дисплею, який дуже рідко зустрічається в сучасних планшетах, вже може стати вирішальним аргументом при виборі на користь цього красення. Окрім цього, він має якісне звучання, потужне залізо та непоганий час автономної роботи. Тож, за свої гроші, це реально одне з найкращих рішень сьогодні серед планшетів. І я можу з чистою совістю його радити до купівлі. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android! Друзі, хочу повідомити, що ми закрили черговий збір на допомогу нашим військовим, за що хочу подякувати кожному з вас особисто за те, що ви не здаєтесь і не пишете в коментарях, що ви вже втомилися від всіх цих донатів і так далі. Уявляєте, якщо б наші захисники сказали: «Все, ми втомились, більше не будемо боронити вас від русні». Тож я радий, що ви це розумієте і не здаєтесь. Пам'ятайте, в першу чергу ми це робимо заради людей, які зараз сидять в окопах і віддають за нас свої життя. Повірте, крім нас з вами, простих українців, їм навряд чи хтось допоможе. Давайте подивимось на нові звіти від військових і потім перейдемо до нового збору. Дякуємо Дмитру Голубу та команді Androidius, які допомогли закінчити збір на цю сідову пташку та комплектуючих до неї, які вже працюють заради перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Android News, за панель. Дуже вдячний за ваше внимання до нас. Це саме важливе, що це людське, звичайне внимання. Я особисто дякую, хлопці. Дякую вам за допомогу. За вашу підтримку. Разом до перемоги. Дякуємо. Рота розвідки передає вдячність компанії Androprice за передану сонячну панель. Дуже дякуємо, слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, висловлюю подяку Android News та їх підписникам за цю портативну сонячну панель. Вона допоможе нам під час виконання бойових завдань. Слава Україні! Шановні, я хочу подякувати від імені підрозділу шведів вам за вашу допомогу, за ваш внесок в нашу перемогу. Завдяки сайту Android News та їх підписникам ми тепер маємо таку чудову річ, яка в умовах, коли немає електрики, дуже допомагає. Слава Україні! Героям слава! Давай. Дякуємо Android News за сонячну панель. Зараз ми відкрили новий збір по запиту наших військових на сонячні панелі. Там треба небагато, близько 20 штук, тож я думаю, що ми швиденько впораємось. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні, а головне її народу. Ми все витримаємо, бо ми сильні. І у нас немає інших варіантів. Побачимось.